Ми також повинні захистити вибори від московського втручання. Кремль, окрім війни і пропаганди, готує фальсифікацію виборів. Народний фронт вимагає створити тимчасову слідчу комісію щодо розслідування фактів втручання у вибори з боку Росії та громадян України з нею пов'язаних. Ця комісія, зокрема, має розслідувати джерела фінансування пропутінських ЗМІ в Україні. Я звертаюся до народних депутатів. Не бійтеся. Не бійтеся агентів ворога. Бійтеся оцінку виборців у жовтні. Долучайтеся до створення ТСК. Звертаюся до керівників фракцій та груп. Подавати своїх представників до складу ТСК. Лише одна фракція на сьогодні подала своїх представників. Звертаюся ще раз, подавайте. Іншого варіанту просто немає. А з кожного з вас спитають виборці, журналісти, активісти і історики. Спитають за слабкість, пасивність і подвійні стандарти. Народний фронт також звертається до голови держави. Пане президенте, звільніть Україну від кума Путіна. Мій колега щойно говорив щодо звільнення заручників, та цей кум не звільняє заручників, він захоплює українських заручників.